хотілося би привітати вас з такою нагородою, з тим, що предстоятель Української православної церкви Московського патріархату визнаний людиною року в українському християнстві 2012, те, що його підтримали представники інших конфесій. І хотілося б запитати, як відреагував Блаженніший Володимир на цю нагороду? Спасибі за привітання. І, звичайно, ця подія – це радість усієї нашої церковної спільноти, тому що Блаженнішого митрополита Володимира дуже люблять, цінують. Перш за все, як його, як молитовника, предстоятеля, який стоїть перед Богом і возносить свої молитви за нас, і як людину мудру, і маючи дуже великий досвід духовного життя. З одного боку, Блаженніший митрополит Володимир, звичайно, виразив свій подив. От, з іншого боку, це подяка і розуміння того, що дійсно така подія, вона слугуватиме врегулюванню стосунків між християнами різних конфесій. От, і він відчуває, що це не лише його особистий авторитет, але це і авторитет нашої церкви. З цього приводу хотілося б запитати. Останнім часом ми можемо бачити потепління в міжконфесійних відносинах різних церков в Україні. З чим це пов'язано, на вашу думку, і наскільки готова Українська Православна Церква Московського Патріархату до цього діалогу? Перше, це пов'язано з тим, що духовний світ людей, і які є нашими прихильниками Української Православної Церкви, взагалі православ'я Вселенського, і представників інших конфесій розвивається. Усе ж таки люди, які прагнуть до добра, які прагнуть до миру, все більше і більше розуміють, що саме треба шукати те, що в нас є спільного. От, а ті речі, які нас роз'єднують, треба обговорювати у дусі мирного діалогу. З іншого боку, треба сказати, що сучасне суспільство кидає виклик усім християнам. Є дуже багато проблем соціального характеру, морального характеру, які об'єднують нас у тому, щоб їх якось спільно вирішувати. От. І знову ж таки ми розуміємо, що тут лише співпраця, терпіння і повага до релігійної думки іншого сприятимуть ефективному вирішенню цих всіх питань. А митрополита Володимира рідко називають миротворцем. Розкажіть про його миротворчу роль. Власне кажучи, це було одним з критеріїв, чому його саме визнали людиною року в цьому році. Ви знаєте, тут можна дуже довго про це говорити. От, я хочу сказати, що вперше, коли митрополит Володимир прибув сюди, в Україну, як предстоятель Української Православної Церкви, і хресною ходою його вели наші церковні люди від вокзалу до Києво-Печерської лаври, проходячи біля Володимирського собору, який на той час був вже у руках наших опонентів, до Блаженнішого митрополита Володимира звернулися з проханням: давайте ми зараз цей собор виберемо, захоплюємо, нас тут багато. Але Блаженніший митрополит Володимир цього не благословив, розуміючи те, що ці всі питання не повинні вирішуватися насильницьким методом. Потрібен час для того, щоб було розуміння, потрібна певна мужність, і мені здається, що Блаженніший митрополит Володимир саме є зразком цієї християнської мужності, християнського терпіння, намагатися вирішувати усі питання, пов'язані не лише з між конфесійними стосунками, але це і питання, непрості питання стосунків між державою і церквою, це і питання внутрішнього життя. Ось тут ми дійсно можемо повчитися терпінню,
витримці і намаганню спокійно це все вирішувати. Як ви вважаєте, наскільки важливими є такі події, як сьогодні нагородження християн? Ось такі події, вони є саме тими цеглинками, які вкладаються у будівництво з мого боку і демократичного суспільства, суспільства поліконфесійного. От, з іншого боку, це розбудова саме духовного світу нашої церкви, тобто вміння реагувати на все, що робиться, скажімо так, можливо, не повній мірі нашими однодумцями, але реагувати конструктивно, визнавати усяке їхнє добро і докладати зусиль для того, щоб дійсно підтримувати добрі такі от події, добрі такі справи. Я хочу побажати, щоб дійсно цей акт визнання людини року в українському суспільстві, скажімо так, був приводом для духовного вдосконалення і тих, кого обрали, і тих, хто є їхніми духовними чадами, їхньою паствою, їхніми однодумцями, колегами, і також для тих, хто, скажімо так, можливо, сьогодні не увійшов, не став призером, скажімо так. От. І хочу побажати, щоб дійсно це все зміцнювало гарні стосунки між християнами.